Ну, я мобілізований вже. Тобто я працював на Львівському танковому заводі і 24 числа прийшов в військову частину, призвався. Прибули в частину, отримали зброю, потім нас направили на Рівненський полігон. Там була деяка техніка, яка потребувала обслуговування, якогось мінімального ремонту, де не було екіпажів. І ми її зробили, пару днів робили, залишили екіпажі і потім поїхали в район виконання завдань. В цей же день, як я приїхав, то мій екіпаж поїхав на трасу Київську, Київ-Житомир. В той день чи напередодні дня там був бій, одну нашу коробочку підбили, і я їхав їх заміняти. Житомирська, Київська область, це просто зустрічали, давали цей. Приїжджали, нас годували. Якщо ми пару днів ставали, то приїжджали кожен день годували. І казали, якщо ми не з'їмо, то каже, наші жінки нас повбивають. Каже, так що каже, треба їсти. Замість їхнього славетного АЗМЗ, пушка 2,46, ТКН такий же самий, плюс-мінус. Начинка у механіка трохи інша. В них, скажімо так, і були і новітня техніка, новітні танки, так і радянського зразка, там МТЛБ там, і так далі. Там ми якраз там через місцевих, там місцеві дуже допомагали нам. І там у нас був один такий дядь Толік, він там всі ліса знав, сказав, там десь, каже, один танк вони залишили, загубили. То їздили, дивилися, там був новий їхній Т-80, я не знаю, БВУ, там якийсь там. Але модернізація не знаю якого року, але кілометраж там був в районі 1000 кілометрів. Тобто танк десь ось тільки вийшов з заводу або там тільки проїхав там 1 чи 2 полігона максимум. Вовк! Вовк! Стояли в Київській області, то до нас цей вовк прибився. Ми думали, якась собака така, видно, що таке схоже на вовка. Приїхали місцеві, там Вітолік, він мисливець, каже, це натуральний вовк. То він до нас приходив, все, спав біля вогню, а на ніч уходив. Трохи їв і все, і уходив. Ні на які звуки там не реагував, як там собака. Так що був у нас такий талісман. Він ще вночі приходив, ми знали, коли вночі, то він зразу на нього дивилися, то він раз там щось, а значить, хтось там може бути. То посилювали пильність. Особливо, то ми вже так конкретно, то ми вже на Миколаївському, Херсонському напрямку вступали в бій. В першу чергу вони діють, як сказати, повномасштабно, з застосуванням артилерії, ракет, авіації і так далі. В 2014 році це тільки артилерія там була, там максимум якогось там невеликої такої дальності. Коли ти в танку, тобто тобі тільки страшне пряме попадання. Тобто, якщо воно рядом падає, танк трясеться туди-сюди, але ти знаєш хоча б, що ти від осколків ти захищений. Але це дуже сильно, мабуть, ще психологічно. Психологічно воно давить на тебе, давить, що вони обстрілюють, вони знають, де ти. Плюс там ти тільки дивишся в небо, а там 2 орла налітають, і ти знаєш, що вони коригують, і вони звідси не полетять, поки або не знищать, або ми якийсь маневр не зробимо. У мене безпосередньо іменно танкових дуелей не було. От іменно танкових дуелей. Були з БМП-3. БМП-3, то така, я вам скажу, машина, я її бачив. Там, вона від танка відрізняється, мабуть, тільки бронею. Там пушка 100 мм стоїть нарізна і, якщо не помиляюсь, 3 або 4 кулемети на ній. Екіпаж – це одна сім'я. Тобто ми навіть коли я прийшов, думаю, зараз якийсь екіпаж дадуть, ще щось. І тут всі починають дзвонити. Це неймовірно, коли всі тобі дзвонять, там, екіпажі там, з 14-го року, 15-го року, хто там звільнився, хто давно там не служив, і дзвонять, кажуть, ми хочемо тільки в танковий батальйон 14-ї бригади.
то старалися всіх по максимуму забрати. Ну, механік водій в мене Касьянчик такий, Касьян Олександр з Новолинська. Не знаю, я в 13-му році прийшов в 51-шу бригаду, і він якраз теж прийшов в 51-шу бригаду механіком водієм, там навчився і один із кращих механіків водіїв, яких я знаю. Навідник в мене це, як сказати, теж, коли я прийшов, він вже служив. Потім я приймав роту, він в мене був як у командира роти навідник, командир танка, головний сержант роти. Тобто я на нього міг покластися як на самого себе. Це Дем'яненко Володимир, теж з Новолинська. Був екіпаж Сергія Васіча, то вони загинули. Знаю, екіпаж був якраз мобілізований, цей Константин Мрочко загинув, то він у 2014 році приймав участь. Це якраз один з тих екіпажів, де вони приймали бій з 72-ками і знищили там пару машин 72-ок якогось, на їхнього якогось оплоту, якоїсь організації. Дуже знайомий, як знайомий друг, товариш наш, це Сашко Цюпак, який також загинув. То, що я знаю, в них вже немає такої, скажімо так, бажання наступати. Тобто вони вже десь, де мають якісь позиції чи мають якісь рубежі, вони вже там стараються окопатися, зробити собі якийсь рубіж оборони. Тобто ми зараз, переходимо вже в наступ, то нам тепер тяжче, ніж коли ми були в обороні. Як каже комбат наш, вперед, чорний берет. Все.